В управлінні транспорту Тернопільської міськради розповідають, вже завершують роботу над спеціальною комп'ютерною програмою. Рух автобусів у режимі онлайн буде доступний для перегляду всім користувачам інтернету. В управлінні переконані, новинка буде корисною для тернополян. Я думаю, десь в межах місяця часу вона появиться в інтернеті, де не тільки тернополянин, а будь-хто, хто користується інтернетом, може бачити, як йому заїхати з будь-якої точки чи зупинки в місті Тернополі на будь-яку іншу з різними пересадками, з різними варіантами, і навіть буде таке, де дешевше і як швидше навіть. GPS-прилади вже придбали перевізники на 30% маршрутних автобусів, а це близько 70 приладів. Тож у управлінні транспорту прогнозують, до серпня цього року система запрацює у повну силу. GPS вирішить одразу кілька проблем громадського транспорту. Зупинки будуть оголошувати, пасажир з допомогою інтернету зможе завчасно спланувати свою поїздку, а для управління це ще один важіль контролю. В управлінні транспорту також заявляють, після 21-ї години автобуси з маршрутів самовільно не з'їжджають. Їх у вечірні години на дорозі стільки, скільки й потребує пасажир. Після 20-ї години через кожних 20 хвилин по одному автобусу з'їжджає з маршруту. І після 21-ї години на маршрутній мережі залишається по 2-3 автобуси. Якщо в цілому взяти, то не більше 35% рухомого складу залишається на маршрутній мережі. Ну не потрібно стільки автобусів, нема пасажиру такого потоку там. Автобуси їдуть з сидячими тільки пасажирами, навіть якщо інтервал в них є 25-30, а то й 40 хвилин. Ну не треба так забруднювати того міста, нехай вона хоч через ніч трохи відстигне від того чаду.